Абсолютний рекорд інфікування – 72 за минулу добу. Стільки недужих на коронавірус виявили на Черкащині. І це найбільше відколи епідемія. Про це повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я України. За інформацією Черкаської обласної державної адміністрації, в лікарнях області нині 61 пацієнт із COVID-19, у більшості пневмонія. Нагадаю, уряд продовжив адаптивний карантин в Україні до 31 жовтня і посилив обмеження через погіршення епідситуації. Зокрема, тепер заборонені дискотеки та робота нічних клубів. Ресторани та кафе працюватимуть до півночі, щонайраніше з 7 ранку. Також заборонили концерти, окрім тих, що організовують заклади культури.